уявляють ризик. Їхнє життя – це рев моторів, вітер в обличчя та кілометр доріг. Факти познайомились з українськими байкерами. Милості прошу. Ось це наш клуб. Ми построили його своїми руками. Це наш другий дім. Ми його називаємо дачею. Тут на околиці Салтівки в невеличкому клубі на узбіччі дороги збираються нічні мисливці. Припарковані залізні красунчики, чоловіки в шкіряній екіпіровці на вході. В барі тільки кава, чай та сік, які для брутальності байкери наливають у пивні келихи. Скажіть, а ви що, це пиво п'єте? Ви що це у вас? Ні, ми за рулем не п'ємо. Лимонад? Так. Хочете спробувати? Вони збираються на вихідних, говорять про мотоцикли, подорожі та жінок. Кожен з них подолав сотні тисяч кілометрів, за що отримали жартівливе, але поважне серед байкерів прізвисько «Залізні дупи». Там тобі потрібно по-хорошому поставити фільтр низького сопротивлення і пряму трубу. Лікарі, менеджери, будівельники, скільки людей у клубі – таємниця. Потрапити сюди може кожен. Головне – не бути підлим і завжди допомагати іншим. Дмитро – програміст. На байку в Шкірянці їздить на роботу. Это такой образ жизни на самом деле. Вот сначала ты просто катаешься, потом ты начинаешь интересоваться сообществами. Вот. Ну а потом в какой-то момент я просто понял, что я уже член сообщества и без этого не могу никак себя представлять. Черепи на татуюванні хоч і лякають нетямущих, та це обман. Череп у байкеров – это как небольшой оберег. То есть, когда, ну, поверье, когда смерть приходит за человеком, она оставляет знак черепа. А когда она видит, что уже знак черепа есть, поэтому она не приходит за нами. А в цьому гаражі готують байки до довгих подорожей та участі в чемпіонатах. Роман почав ремонтувати двоколісні 12 років тому. Може з будь-якої машини зробити справжнього звіра, додати потужності й швидкості. Особистий рекорд – 320 кілометрів на годину. І хоч достойний байк не може коштувати менше 3000 доларів, всі чемпіони починають саме із простих мотоциклів. Впоследствии там Станислав Боцман стал призером шоссейно-кольцевых мотогонок Украины. Алексей Коровин, известный путешественник, обслуживал свой мотоцикл перед каждой далекой поездкой. Впоследствии на наших глазах получали кубки, і ми, в принципі, радувались вместе. У Харкові близько десятка байкерських клубів. Є цілі родини шанувальників мотоциклів. Щоп'ятниці вони з'їжджаються на тусовку біля набережної. Шкіряна куртка, шолом. Ось так за мить журналіста новин можна перетворитися на справжню байкершу. Щоправда, за кермо поки зась треба отримати права відповідної категорії. Однак отримати яскраві враження можна і на пасажирському сидінні. Звісно, кожен байкер любить проїхатися з вітерцем, тому іноді порушує швидкісний режим. Однак цим грішать і власники автівок, кажуть мотоциклісти. А завзятих порушників з клубів виганяють. Вони псують імідж всій команді. А взаємоповага, кажуть, правило непохитне для справжніх чоловіків. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти, ICTV.